Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр «Україна. Укрінформ» продовжує свою роботу. 180-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора. І зараз ми будемо говорити з вами про так званий зерновий коридор, як він працює. Будемо говорити про врожай 2022 року, а також про державну допомогу нашим аграріям. І я хочу представити нашого спікера. Це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас, пане Денисе. Добрий день. Да, давайте розпочнемо, мабуть, з зеленого коридору, з зернового, як він працює, які його вже результати на цей час. Ну, слід відзначити, що є позитивні зрушення стосовно кількості запущених кораблів, які вже вийшли з одеських портів. На сьогоднішній день, які дає дані Міністерства інфраструктури, це ми говоримо більше 27 кораблів, що фактично вивезли порядка 670 тисяч тонн продовольства. Тобто це досить такий хороший показник, враховуючи, що це відходили переважно кораблі, які були заблоковані в період неможливості виходу, коли розпочалась війна. На сьогоднішній день порядка 40 суден вже зареєстрували свої човни для того, щоб прибути на територію України, загрузитися урожаєм. Тобто, фактично, ми будемо констатувати, що серпень дав повноштабний старт до того, щоб рухались кораблі з українським збіжжям, враховуючи можливості, які в нас існують сьогодні в трьох інших логістичних напрямках, якщо ми говоримо про залізницю, автоперевезення і річкові порти, фактично можемо констатувати, ми будемо мати в серпні місяці порядка до 4 мільйонів тонн зернових по експорту. Чому такі цифри? Тому що фактично це нам дає можливість, проаналізувавши липень місяць, тому що в липні ми експортували порядка 3 мільйонів олійних зернових культур. Тому, власне, якщо питання безпеки будуть надалі підтверджуватися, то, власне, ті задекларовані позиції в рамках Стамбульської угоди, вони будуть діяти, і ми продовжуємо вигрузку наших зернових олійних культур. Зараз це буде 4 мільйони, і ми правильно розуміємо, що наш план вийти на 5 хоча б мільйонів для того, щоб повноцінно і ефективно налагодити цей процес? Ну, власне, цифри, які ми опираємося, це в районі 5-6 мільйонів, це завжди коригується, тому що це були наші довоєнні показники. Щомісяця ми відгружали порядка 6 мільйонів, але якщо буде більше, звичайно, ми цьому будемо тільки зацікавлені і задоволені, тому що, по-перше, у нас дуже велика кількість перехідних залишків, вони залишаються таким самим великими вже близько 18 мільйонів. Активна фаза збирання сьогодні зернових. Ми маємо вже намолочених порядка 20 мільйонів тонн нового урожаю. І, звичайно, чим більше буде йти експорт, тим більше ми будемо отримувати валютної виручки, такої важливої для нас в період воєнної дії. Плюс нам потрібні конче обігові кошти для сільгосптоваровиробників, тому що ми зараз закінчуємо збиральну кампанію, але вже після 20 серпня аграрії будуть входити в посівну озимих культур, і ці гроші їм дуже необхідні. Тому якщо експорт продовжиться, ми вийдемо на показники вересні близько там більше 4 мільйонів тонн до 5, це буде досить хороший результат. Але знову ж таки, на осінній період хотілося бачити більше суден, і цифра сьогодні, яку обговорюється, була б реальна близько 80-100 суден. Чому таке коригування? Тому що не всі судна є великими по можливості загрузки. Хтось може 25 тисяч, хтось може 60. Тому близько 80-100 суден місяць, якщо будуть заходити в три одеських порти, це дасть можливість виконати із тими логістичними маршрутами, як я зазначив, близько 5-6 мільйонів тонн зернових. Денисе, що зараз відбувається з ціною на зернові? Ну, на жаль, в контексті внутрішньої ціни всередині України, на жаль, ще ми не бачимо різкого підняття, тому що це теж одна з ключових проблем для сільгоспвиробників. І неодноразово, користуючись можливістю виступу в медіа-центрі, ми говорили, що, на жаль, собівартість виробництва сьогодні тонни пшениці набагато більше, ніж ту ціну, яку сьогодні пропонує трейдер всередині країни. Для прикладу, якщо тонна пшениці сьогодні для вирощення незалежності від регіону в середньому 5-5,5 тисяч, то цінова позиція на ринку коштує в районі 4,5 тисяч гривень. Тобто, ви розумієте, це вже не, ну, тобто, ніякого бізнесу немає. Навпаки, стоїть задача, як вижити, як зберегти на наступні сезони свої роботи. Тому слід зазначити, що для внутрішньої цінової позиції фактично такого стрибка не відбулося. Але є позитивна динаміка для загальної цінової позиції у світі, тому що тільки з перших днів проголошення ще підписання Стамбульської угоди, навіть якщо ще не пішли перші кораблі, ми бачили ситуацію, коли ціна на продовольчі
продовольчому ринку, ну, на продовольчі позиції на ринку світовому пішла трошки вниз. І це, в принципі, хорошою динамікою, враховуючи, що тренд на високі ціни ще задалися під час пандемії. І, власне, ті регіони світу, які сьогодні є бідними, які не мали можливості закуповуватися, і фактично та цінова позиція, яка сформувалася, ну, може призвести до глобальних катаклізмів в основі голоду. Тому ми бачимо таку виважену позицію Організації Об'єднаних Націй для того, щоб експорт з території України пішов, тому що частка присутності на світових ринках, вона є досить високою, нагадаю, близько 12% – це по пшениці, близько 15% по кукурудзі. І, звичайно, в один період часу замістити такі великі об'єми світ не може. Більше того, нам потрібно враховувати свої такі, ну, пріоритетні можливості. Тому що чому так активно послуговує купуючи українське? Тому що воно якісне, воно дешевше і воно логістично може рухатися швидше по світу. Тому що що таке замовити, наприклад, купити в Австралії? Ну, дуже дорого і логістика теж забере дуже велику ціну. Тому так і сьогодні сподівання для території України по експорту збіжжя. Учасники аграрного ринку кажуть про те, що навряд чи вдасться провести наступну посівну кампанію у повному обсязі без допомоги держави. Давайте трохи про це поговоримо, наскільки держава долучається до наступного вже процесу. Ми знаємо, що наші аграрії відчули підтримку у посівній цього року, що планується на наступний рік. І ми знаємо, що запрацював державний аграрний реєстр. Давайте трохи про це, що це і яку він допомогу. Ну, власне, дійсно ситуація, коли 6 місяців війни і неможливості здійснювати експорт, я зазначав, відсутність обігових коштів створювала проблематику, і багато хто з підприємств ставить собі питання, чи буде він працювати наступні сезони. І, власне, відсутність цих коштів призводить до того, що навіть зараз, якщо запрацював експорт, ми все рівно побачимо, що порядка десь 30% підприємств відмовиться від посіву зимних культур. Це просто обумовлено тим фактором, що люди не витягують фінансово свою господарську діяльність. Але є позитивні моменти. Це позитивний момент знаходиться в тому, що на сьогоднішній день, минулого тижня, Кабінетом міністрів України за сприяння профільного міністерства аграрної політики було продовжено пільгове кредитування для сільгосптоваровників, що мається на увазі. Ті пільгові кредити, які віддавалися під 0%, вони фактично в серпні місяці вже спливали і потрібно було віддавати тіло кредиту. Самі розумієте, коли немає коштів, це буде робити дуже важко. І, власне, ці пільгові кредити, вони продовжились до лютого 2023 року, а інше кредитування в рамках 5-7-9, воно буде теж працювати. Ще один позитивний момент, там збільшилась кількість фінансування на одну юридичну особу, тобто, якщо ми говорили про цифри порядка 60 мільйонів на одне підприємство, то сьогодні ця цифра порядка 90 мільйонів. Це, звичайно, скажімо так, недостатньо, тому що середнє аграрне підприємство для того, щоб задовольнити обігові кошти здійснення своєї господарської діяльності, потрібно, ну, не менше 120-140 мільйонів гривень. Але це, принаймні, теж додатковий крок і розуміння підтримки з боку держави, який, звичайно, сьогоднішній день підтримується. В рамках роботи Державного аграрного реєстру, це, ну, черговий правильний хід такої цифровізації роботи аграрного бізнесу, тому що всі подальші кроки роботи по державній підтримці, по тих, наприклад, допомогах, які будуть надаватися з боку держави для бізнесу, буде здійснюватися через оцю електронну реєстрацію. Яскравим прикладом цієї подальшої співпраці стане виділення для сільгосптоваровників зберігальних систем. Ви знаєте, що у нас на сьогоднішній день через зруйновані силосні бочки, елеватори з там прифронтових зон, або значна частина їх опинилася на тимчасово окупованій території. І враховуючи перехідні залишки новий врожай, нам потрібно буде порядка десь 15 мільйонів тон для того, щоб їх зберігати альтернативним шляхом. І цей альтернативний шлях сьогодні заключається в тому, що на територію України будуть завозитися такі полімерні рукави. Їх сьогодні потужність в одному рукаві зберігати порядка 200 тонн. Нам потрібно їх порядка 80 тисяч для того, щоб мати перехідні залишки. В цьому контексті, власне, ФАО надаватиме фінансову підтримку. Це світова продовольча організація. І, власне, потім розподіл між підприємствами буде здійснюватися через державний аграрний реєстр. Це, власне, я думаю, буде таким першим етапом роботи цього реєстру для того, щоб продемонструвати свою ефективність. Шановні колеги, ваше питання. Прошу мікрофон.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, «Укрінформ». У мене перше питання до вас про зернові коридори. Скажіть, будь ласка, чи експортує Україна ще щось, крім зерна, цими шляхами? І якщо ні, то чи, можливо, є в планах там на осінь якось диверсифікувати експорт, збільшити позиції експортні? Ну, на сьогоднішній день ми говоримо лише про зернові олійні культури. Тому що це обумовлено Стамбульським договором, тобто нічого іншого, ніж то, що забезпечується для експорту продовольства, тобто мінеральні добрива можуть бути як матеріали, які допомагають вирощенні культур і самі культури. Але, звичайно, якщо підтримувати більш глибше розуміння, то я з вами згоден, що нам потрібно сьогодні ставити ширше питання, в тому числі, напевно, залучати питання по металургії. Тому що для країни це теж один із основних наповнюючих валютної виручки. Довоєнний період порядка 30% у нас здійснювали це через наповнення бюджету, через металургію. Я думаю, в контексті з аграрним бізнесом це були б дуже важливі кошти для держави в період воєнного часу. Ще питання. Я б, можливо, тут ставив ще більше позицію, що нам потрібно вимагати і боротися за те, щоб розширити кількість наших портових можливостей. Тобто ми зараз задіяні тільки Одеська область, три порти, але в нас хороша інфраструктура в Миколаївській області. Але через, знову ж таки, постійні обстріли, неможливість гарантувати безпеку, ми цього зробити не можемо. Але якщо, знову ж таки, в рамках політичних домовленостей, які будуть підніматися в Стамбулі, ми могли б це питання лобіювати зі свого боку, тому що та кількість, яка у нас є зернових, власне, це прискорило роботу експорту і отримання такої важливої валюти на території України. І скажіть ще, будь ласка, от Мінагрополітики прогнозує, що врожай в цьому році в Україні буде не такий, як був минулого року, і очікується наступного року дуже складна посівна. Чи вплине це на ціни, на продовольство, на внутрішньому ринку для споживачів? Чи це ніяк не вплине? Дивіться, ну, у нас не катастрофічна ситуація по вирощенню в цьому сезоні зернових, тому що так, не буде рекордного врожаю. Минулого року в нас був порядка 107 мільйонів. Сьогодні, за різними оцінками, коливається від 60 до 65, але це все рівно в три рази більше від тої норми, яку ми протягом року споживаємо по всіх напрямках. І ми будемо бачити потенціал для того, щоб зернові були в Україні за доступною ціною і продавати на експорт. Що стосується формування цінової позиції на продукти харчування, якщо ми говоримо про продуктовий кошик, наприклад, для українських родин, чи ми говоримо про взагалі цінову позицію на зернові в Україні, щоб просто розуміти контекст. Ну, цікавить саме про продуктовий кошик для звичайного споживача, ну, чи оцікувати там за півроку зростання там на хліб, на крупи. Це дуже важливе питання, враховуючи, що порядка, напевно, в воєнний період часу вже 60% сімейного бюджету йде на споживання продуктів харчування, і від того, наскільки вони є доступними, залежить і бюджет кожної родини. За період активних бойових дій, 6 місяців, ми вже бачили фактично зростання цін, порядка 20% по деяких продуктах, то 30%, власне, воно обумовлено через інфляцію, через порушення ланцюгових логістичних шляхів і, власне, цінами на паливно-мастильні матеріали. Тренд на осінній період часу ці фактори залишаються, але ще додається дуже важливий фактор – це енергоносії, як електрика, так і газ. І, власне, коли ми будемо входити в активну фазу, наприклад, зараз овочі є значно дешевші, чи вони навіть були в червні місяці, тому що звели велика кількість там огірки, помідорів під відкритим ґрунтом. Зараз вони подешевші, але вже в жовтні місяці вони фактично ще можуть зрости на 20-30%, тому що ми будемо закладати їх в зберігальні системи, охолоджуючі камери, які працюють від електрики, і самі розумієте, затрати будуть закладатися в цінову позицію на кінцевий продукт. Те саме стосується і хлібобуличних виробів. Якщо ми говоримо про хліб, навіть можемо побачити тенденцію, що в період кінця липня, серпень місяць у нас подешевшали ціни на житній хліб, тому що ціна на муку, власне, вона подешевша. Але що буде далі, наприклад, в вересні місяці, тому що ми будемо прогнозувати, що якщо піде експорт посилюватися, то всередині країни ціни на зернові можуть піти вгору. Відповідно, ті всі складові, які я перерахував, плюс цінова позиція на зернові, будуть задавати тренд. Але більш детальніше потрібно буде аналізувати вже вересень місяць. Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Дякую за вашу інформацію. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 13:30 і будемо говорити про ситуацію на півдні країни. Тож залишайтесь з нами. Так, супер.